Урочисте відкриття 47-го всеукраїнського свята «Вересневі самоцвіти» відбудеться на хуторі «Надія» цієї суботи. Там проходитиме основна частина дійства. Почесними гостями стануть актор, режисер, сценарист, заслужений артист Криму Ахтем Сеїтаблаєв та заслужена артистка України Леся Самаєва. Доїхати на хутір кропивничани зможуть безкоштовними автобусами. Їх буде 10. Відправлятимуться вони від театру «Ляльок» на площі Богдана Хмельницького о 9-й годині ранку. Якщо охочих буде більше, пустять додаткові рейси. На них вартість квитка в один бік становитиме 15 гривень. Це все одно значно дешевше, ніж на рейсовому автобусі. Заходи починаються о 9:30. Для наших гостей, які мають бажання бути, відвідати наші заходи о 9 годині на Богдана Хмельницького, як завжди традиційно, будуть чекати безкоштовні автобуси, відправка яких саме о 9 годині на хутір і о 15 годині вже в обласний центр. Повертаємося.